темна ніч. Десь у селі кричить сова, і дід Микола не може заснути. Ні, не тому, що хильнув зайвого, хоча це теж додає драматизму, а тому, що сусід Василь помер 3 дні тому, і дід Микола раптом згадав. Василь був дивний, дуже дивний. Часник не любив. Хто взагалі здоровому глузді відмовляється від часнику? Це не просто підозріло, це діагноз. Ось так, друзі, починається більшість історії про упирів. Не з пафосного аристократичного замку в Трансильванії, де на фоні грає орган, і не з туманного Лондона, а з того, що сусід виявився мутним типом. І тепер усе село сидить на заспокійливому. Але давайте по порядку. Бо ця тема – вампіри, упирі, графи з дивними гастрономічними звичками і жінки, від яких чоловіки втрачають голову, іноді разом із шиєю – це те, про що можна говорити годинами. Власне, ми так і зробимо. Готуйте попкорн. Або часник. Отже, перше питання, яке хвилює всіх – вампір і упир. Це одне і те саме чи ні? Приблизно так само, як борщ і суп. По суті, назвіть борщ супом ще раз і подивимося, хто з вас сьогодні виживе. Слово «упир» – слов'янське, старовинне, народне. Це наш рідний вітчизняний монстр. Він не носив фрака, не мав аристократичних манер і точно не пропонував дамам келих вина перед тим, як на вас накинутись. Упир – це слово з давніх давен означає вампіра – істота, що живиться кров'ю живих. Упир – це мрець, який вилазить з могили в старих штанях і робить сусідам непереливки. Простий, зрозумілий, без претензій, мрець із народу, так би мовити. А вампір – це вже слово, яке прийшло до Західної Європи з наших країв через угорців і турків. Тобто ми, слов'яни, фактично згенерували цей стартап, а Захід узяв ідею, причепурив, одягнув фрак, дав замок у Трансильванії і оголосив своїм. Упир у народних уявленнях страшненький, невиспаний. У нього немає ранкової рутини з догляду за шкірою, він виглядає як те, чим і є. Труп, що вибрався з могили, але дуже втомлений. Зустріти такого вночі на цвинтарі – це не початок палкого роману. Це кінець вашої кар'єри та загалом біологічного існування. Вампір же у Брема Стокера, а потім у кіно – це зовсім інша ліга. Це граф, це замок, це плащ, куплений явно не на розпродажі. Це погляд, від якого жінки не притомніють, а чоловіки теж не притомніють, але швидше від іншого. Це безсмертя, шарм і таємниця. Маркетинг спрацював бездоганно. Що ви знаєте про найвідомішого вампіра в історії – графа Дракулу? Може, ви не в курсі, але Дракула – реальна людина. Ну, тобто він був реальною людиною. Зараз він, скорше за все, не дуже активний. Хоча, дивлячись на декого, хто знає. Влад III, господар Валахії, жив приблизно з 1428 по 1476 рік. Його прізвисько – Цепеш. По-румунськи це означає кілок або паля. Тут уже натяк, що чоловік був з характером. Людей, яких називають кілок, зазвичай не запрошують на барбекю, бо вони самі приносять шампури, і вам це не сподобається. Влад дістав це прізвисько за свій улюблений спосіб страти – саджання ворогів на кіл, на палю. Він робив це з таким ентузіазмом і у таких масштабах, що навіть сучасники з 15 століття, які взагалі-то щодня бачили різну дичину, хапалися за серце. Турецькі воїни, що прийшли завойовувати його землі, натрапили на цілий ліс із кілками, на яких сиділи попередні гості. Але чому він Дракула? Його батько, Влад II, вступив до ордену Дракона. Це було таке середньовічне елітне лицарське братство. За це він отримав прізвисько Дракул. Від румунського слова «дракон». А Дракула румунською означає просто «синок Дракула», тобто «маленький дракон». Нічого містичного, нічого вампірського, просто татів-мажор. Цікаво, що в румунській мові слово «дракон» і слово «диявол» – це одне й те саме слово «драк». Тому Дракула можна перекласти як і «синок дракона», як «синочок диявола». Дивлячись на резюме Влада, обидві варіанти виглядають абсолютно доречними. Тепер найголовніше питання – а чи був Влад Цепеш вампіром? Відповідь – ні. Сучасники його вампіром не вважали. Він вважався просто ефективним менеджером-садистом з дуже специфічним почуттям гумору.
Кажуть, він любив обідати серед своїх закілованих ворогів, апетит у людини був залізний. Дієтологи пустили б сльозу зворушення. Щоправда, тут треба зробити одне маленьке уточнення. Більшість найсмачніших історій про Влада, зокрема оті обіди серед паль, походять із німецьких памфлетів 15 століття і розповідей угорського короля Матяша Корвіна, який тримав Влада у в'язниці і дуже хотів виправдати це рішення перед папою. Бо гроші на хрестовий похід він трохи перерозподілив. А Влад якось незручно про це знав. Найкращий спосіб заткнути незручного свідка – оголосити його чудовиськом. Знаменита гравюра 1499 року, де він спокійно їсть серед лісу з паль – це середньовічна політична карикатура, а не репортаж із місця подій. Тобто Влад Цепиш, можливо, був значно менш театральним садистом, ніж нам розповідали. Вампіром Дракулу зробив ірландець Брем Стокер у 1897 році. Для написання роману він гуглив трансильванський фольклор, тобто по-вікторіанськи у бібліотеці. Натрапив на згадку про Влада і подумав: о, це ім'я звучить як бренд. Власне, все. Реальний Влад Цепиш і граф Дракула зі Стокерового роману – це два різні персонажі. Але роман вистрілив так, що 130 років по тому ми досі говоримо про цього графа. Трансильванія фактично побудувала економіку на Дракулі. Замок Бран, який майже напевно ніколи не бачив Влада Цепиша, щороку приймає мільйони туристів, готових платити за магнітики з кажанами. Влад Цепиш – найкращий доказ того, що грамотний піар живе на 500 років довше за свого власника. На українських землях віра в упирів була настільки тотальною, що етнографи записували свідчення скрізь. Скрізь один і той самий вердикт – упирі існують і вони псують статистику смертності. Треба брати лопату. Хто міг стати упирем? Список вимог був дуже демократичним. Хто пішов на дно, хто вкоротив собі віку, та люди-громовідводи. По-третє, знахарі і відьмаки. По-четверте, моє улюблене – людина, через тіло якого під час похорону перескочила кішка. Одна хвостата паркурщиця, і ти приречений стати монстром. Кішки – це просто пухнасті породження пекла. Як упізнати упиря? Дуже просто. Хтось помер, а потім у селі почався мор худоби. Все ясно, беремо лопату. Якщо відкопане тіло виглядало свіжим або роздутим, бінго, ми знайшли крайнього. Якщо проштрикнули осиковим кілком і потенційний упир одразу засумував, значить точно він. Покійний заперечити не може. Далі починається Тарантино. Упиря треба знешкодити. Найпопулярніший метод – вище описаний осиковий кілок у серце як заспокійливе. Також практикувалося переміщення голови між ногами, щоб упир, прокинувшись, довго шукав свій центр управління. Іноді в рот клали часник, іноді монету. Деякі села не морочилися і просто спалювали тіло. Що, погодьтеся, закривало питання без права на апеляцію. Найцікавіше, що всі ці практики документувалися етнографами як реальні події. Це не бабусині казки біля печі. Люди справді вірили, справді панікували і справді йшли серед ночі з сокирами на цвинтар. Тарас Шевченко згадував упирів у гайдамаках, Іван Котляревський в Енеїді. Упир – це така ж невід'ємна частина українського культурного коду, як вишиванка і сало. Тільки жувати його не варто. Ну що його сказати, коли воно, конечно... До появи доказової медицини люди просто не розуміли, як працює інфекція. Епідемію туберкульозу, наприклад, викошувала родина по черзі, бо всі жили в одній хаті і їли з однієї миски. Для людини без медичного диплому це виглядало так. Щось не так, двері рибні. Помер батько, потім став кашляти син, значить мертвий батько приходить і тягне сина за собою. Логічно? Для 17 століття цілком. Скоро повернуся. Крім того, люди панічно боялися того, що після смерті залишається якийсь неспокій, незакритий гештальт, пароль до акаунта. Упир – це уособлення страху, що минуле повернеться і не дасть тобі спокійно жити. У психологічному сенсі образ упиря – це взагалі ідеальна метафора токсичних стосунків. Усі ми знаємо людей, які висмоктують з вас енергію, радість і гроші. І застосувати осиковий кілок на званій вечері вам не дозволить Кримінальний кодекс. Ми теж проти такого нецільового використання деревини. Перейдемо від сирої землі цвинтарів до червоних доріжок Голлівуду. Жінка-вамп – це не фольклор. Її не шукали з факелами в селах. Це культурний винахід початку ХХ століття. Слово «вамп» – це просто обрізаний вампір.
означає жінку, яка п'є не кров, а чоловічу волю, банківські рахунки і самоповагу. Першою справжньою зіркою вамп стала американка Теда Бара. 1915 рік. Фільм «Жив-був дурень». Теда грає там таку рокову спокусницю, яка ламає чоловічі долі з легкістю, з якою молускаємо насіння. Після Теди естафету перехопили Марлен Дітріх і Грета Гарбо. Обидві з розкішним акцентом, холодні як рахунок за опалення взимку і з поглядом, від якого чоловіки в залі забували своє ім'я. Вона руйнує, але, боже мій, як стильно вона це робить. Вамп завжди отримувала по заслугах у кінці фільму. За законом старого Голлівуду, спокусниця мала вмерти або залишитися біля розбитого корита. Це був такий собі контракт із консервативним глядачем. Дивіться, фантазуйте, але пам'ятайте, так поводитися не можна. Патріархат врятовано. Можна спокійно йти додому. Згодом архетип еволюціонував. У 90-х Шарон Стоун в основному інстинкті просто перекинула ногу на ногу і зламала психіку цілому поколінню, забравши золотий глобус. Але повернімося до класичних кіношних кровопивць, бо пропустити їхню еволюцію було б злочином проти поп-культури. Перший екранний вампір з'явився у 1922 році. Фільм «Носферату» Фрідріха Мурнау. Граф Орлок у виконанні Макса Шрека був схожий на величезного лисого щура-переростка. Жодного гламуру. Оце і є справжній упир, страшний як понеділок. А потім у 1931-му з'явився Бела Лугоші, і все зламалося. Угорський актор з оксамитовим голосом і фраком показав вампіра, якого захотілося запросити на побачення. Далі прийшли британці зі студії «Хаммер» і Крістофер Лі. Лі мав 2 метри зросту і голос, що змушував вібрувати шибки. І ось настали 90-ті. Вампіри раптом стали депресивними. В інтерв'ю з вампіром Том Круз і Бред Пітт грають безсмертних хлопців, яким просто нестерпно нудно. Вони беруть у вас кров на аналіз, але потім ідуть до психотерапевта. Герой Пітта весь фільм скиглить, як важко жити вічно. Ну і, звісно, сутінки. Цей фільм розколов суспільство швидше, ніж питання про ананаси в піцці. Одні кажуть, це мило і романтично, інші – це не вампіри, це лампочки з підлітковими комплексами. Ну і нарешті Носферату 24-го року, бо це окремо дуже весела для нас з вами розмова. Орлок у новому Носферату виглядає, дуже знайомо. Ні, не як класичний вампір у фраку і не як страхіття 1922 року. Я процитую одного американського кінокритика. Це виглядає характерно по-румунськи, як масивний козак, що розкладається. Дослівно. Румун з українським чубом. А, хто їх там тих румунів розбере? Річ у тім, що Еггерс поставив собі за мету зробити все по-справжньому. Він хотів одягнути Орлока як справжнього трансильванського шляхтича 16 століття. Бо, за його словами, такого в кіно ще ніхто не робив. І то правда. Американський режисер знімає фільм про вампіра, одягає його автентично, і виходить козак. Виходить козацький полковник, якому вже кілька сотень років і якому давно треба до лікаря. Але козак. Персонаж називається граф Орлок. А був такий реальний історичний діяч Пилип Орлик. Орлик, Орлок – одна літера різниці, плюс козацький одяг, плюс велика темна фігура з вусами, яка з'являється вночі, від якому нікому не стає краще. Вуса Орлика стали окремою темою для обговорення. В інтернеті дехто обурювався, чому у вампіра вуси як у байкера 70-х. Камон! Козацьким вусам уже сотні років. Дивно, що чуб не обговорювали. Але вперше за 100 років Носферату виглядає не як дивний лисий дідусь і не як аристократ у фраку, а те, чим він, власне, і повинен бути – мрець зі Східної Європи, якого одягли за місцевою модою 16 сторіччя і який дуже незадоволений тим, що його потурбували. Тобто майже упир. Майже наш, майже рідний. Дід Микола з початку нашої розмови, думаю, впізнав би його одразу. Все повернулося до джерел. Але знаєте, що найпрекрасніше в цій тисячолітній історії з іклами? Вона не вмирає. Каламбур напросився сам. Кожне нове покоління розкопує цю тему заново. Вампір – це ідеальне дзеркало епохи. Середньовіччя боїться чуми і отримує брудного упиря-розносчика зарази. Вікторіанська Англія боїться іноземців і сексу, отримує графа з дивним акцентом. 20 століття боїться сильних жінок і отримує вамп.
А наше століття з його хронічною самотністю і тривожністю спочатку отримує красивих безсмертних інтровертів, які не можуть знайти своє місце у світі, а потім з'являються вампіри, схожі на українців. Кожна епоха має такого вампіра, на якого заслужила. Але не українців треба боятися. Можливо, варто про всяк випадок нагострити кілки. Пропоную наступний дрон назвати «Кілок». Спокійної ночі! До речі, якщо вам здається, що вулкани і вампіри – це занадто різні теми, щоб бути в одному відео, у мене є для вас новини. Є посилання в описі, де я розбираю, як одне виверження вулкану в 1815 році вбило літо, спровокувало голод у Європі, змусило компанію нудьгуючих письменників сидіти в заперті на швейцарській віллі, і саме звідти вийшов і Франкенштейн, і перший літературний вампір, і велосипед. Так, велосипед теж звідти. Дивіться самі.